сад аварійний. Дніпряни обурені, що з їхньої оселі по вулиці Воскресенській падає ліпнина. Чи знають про проблему комунальники? Він виправляє помилки за чатом GPT і мріє збудувати сучасну підземну школу. Вчитель фізики з Дніпра увійшов у десятку кращих педагогів України, чим підкорив Національну комісію. Дніпровська стрибунка у висоту, Ярослава Магучих у трійці за звання найкращої легкоатлетки року. Хто ще серед кандидаток? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Мінус 8 шахедів. На Дніпропетровщині наші оборонці неба знищили ворожі безпілотники. 6 зранку і 2 вночі, інформують в обласній військовій адміністрації. Проте вранці росіяни влучили БПЛА по п'ятиповерхівці у Кривому Розі. Частково зруйнували дах будинку та сходову клітину в одному з під'їздів, повідомляють в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Надзвичайники врятували 7 людей, ще 26 вивели у безпечне місце. За інформацією обласної військової адміністрації, постраждали 2. Це жінка 82 років, її госпіталізували, а от 62-річний чоловік лікуватиметься вдома. Росіяни пошкодили і міську інфраструктуру. Зокрема, побиті 2 газопроводи. Також вранці ворог атакував Синельниківщину. Поцілив по території агрофірми. Сталася пожежа, вогонь знищив дерев'яний склад. Поранений 45-річний чоловік. Його доставили до лікарні. Верховна Рада підтримала законопроєкт про історичне збільшення податків. Що зміниться? Підвищення військового збору з 1,5% до 5%. Виключення для захисників. Військовий збір – 1% від доходу для ФОП 3-ї групи, а для 1-ї, 2-ї та 4-ї – 10% від мінімальної зарплати. Податок на прибуток підприємств для небанківських фінансових установ – 25%. І 50% на прибуток банків за цей рік. 316. Стільки фактів сексуального насильства, пов'язаного з війною, зафіксували з початку повномасштабного вторгнення. Такі дані Офісу Генерального прокурора України. Проте тих, хто не звертався до правоохоронних органів, набагато більше. Які проблеми у сфері репродуктивного здоров'я є у нашій країні та що роблять, аби їх вирішити? Аби знайти відповіді на ці запитання, моя колега Каріна Зейналова поїхала до Києва. Деталі у її сюжеті. Демографічна та гуманітарна кризи, міграція жінок, рання вагітність та аборти, а найголовніше – гендерно зумовлене насильство. Усі ці проблеми існують давно, та з початку повномасштабного вторгнення неабияк загострилися. Демографічна ситуація в області, як і взагалі в Україні, має негативну динаміку. На сьогоднішній день ми маємо показник народжуваності 4,6, а показник смертності – 21. У Києві зібралися представники 2 урядів – японського та українського, а ще наші медики та благодійники. Обговорювали результати 2 проєктів. Їх впровадили в Одеській, Полтавській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Вони про якісну медичну допомогу, боротьбу із насильством і сексуальну освіту. Ми намагаємось нашу систему охорони здоров'я зробити кращою. Не такою, як вона була до війни, а найбільш потужною. Системно робимо зміни, і саме співпраця з урядом Японії дозволяє нам втілювати такі плани. Починаючи з березня 2022 року, Японія надала допомогу на понад 12 мільярдів доларів Україні у сферах гуманітарного, фінансового відновлення та реконструкції. І гуманітарна допомога Україні буде включати в себе охорону здоров'я, медичний сектор, і також у нас є багато напрямків підтримки України. Один із проєктів допоміг вже 65 тисячам жителям Дніпропетровщини. 4 лікарні отримали ліки та обладнання. Для фахівців провели тренінги, де розказали, як надавати допомогу жертвам сексуального насильства.
Ми працюємо над тим, щоб кожна людина, особливо найбільш виключена, могла вести безпечне, гідне і продуктивне життя, вільне від шкоди і примусу, включаючи тих, хто постраждав від стихійних лих і затяжних гуманітарних криз, таких як в Україні. Під час проєкту понад 100 тисяч жінок отримали допомогу. Більш ніж половина з них у Дніпропетровській області. Каріна Зейналова, Ілля Кононов, Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий». Криворізькі поліцейські розшукали винуватця смертельної аварії. Правоохоронці зазначають, днями 53-річний водій наїхав на пішохода. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Сталося це у Металургійному районі. Нині зловмиснику обирають запобіжний захід. Йому загрожує від 3 до 8 років в'язниці. За іграшки 8 років тюрми. У Дніпрі затримали чоловіка, який обікрав тир на території парку у мікрорайоні Західний. Сталося це під час комендантської години о 4-й ранку. Зловмисник виніс автомати та камери відеонагляду, повідомляють в управлінні Нацполіції області. Виявилося, 42-річний місцевий вже мав проблеми із законом. Тридцять три пожежі за останню добу. Рятувальники виїжджали гасити ліс, поля та сміття. В управлінні ДСНС області зазначають, горіло 17 гектарів. Для порівняння, це як стільки ж футбольних полів для міжнародних матчів. 10 жовтня на Дніпропетровщині оголосили надзвичайну пожежну небезпеку. Вона триватиме до 12 числа. Про це повідомляють в управлінні ДСНС області. Вогнеборці закликають жителів регіону берегти навколишнє середовище. Минулого разу ледь не травмувала жінку з дитиною, а нині посеред ночі налякала чи не усіх мешканців будинку. Дніпряни обурені, що з їхньої оселі по вулиці Воскресенській падає ліпнина. Кажуть, фасад аварійний, тож переживають за свої життя. Чи зверталися місцеві по допомогу до комунальників і коли ті зможуть виправити ситуацію, знають мої колеги. Каменепад у середмісті Дніпра. На вулиці Воскресенській відвалилась частина елементів фасаду. Місце комунальники огородили аварійною стрічкою. Минулого разу впала, коли тут взагалі на пішохідній зоні йшла мама з коляскою і поруч упала. А цього разу в 2-й годині ночі такий грохот був, то ми побачили. Слова Людмили підтверджують і інші мешканці будинку. Кажуть, фасад в аварійному стані. Падає фасад вже на протязі, мабуть, більше, ніж півроку, то тобто десь з рік. Завжди обвалюється. Тобто із цієї сторони, з наружної, це... Просто диво, що досі нікому на голову це не впало. Я кожного ранку з дитиною ходжу до школи саме цією дорогою, саме на тротуарі. Тут проїжджа частина, ми не можемо іншою дорогою йти. І я вважаю, що це дуже небезпечно, як для здоров'я, так і для життя. І хотіли би, щоб служби міські звернули увагу на наш будинок. У мене тут офіс. Тому я ось ходжу тут кожен день і сипеться з балконів постійно якісь каміння. Тому це да. Хотілося б, щоб міська рада на це звертала увагу. Деякі мешканці будинку зверталися до міської ради. Комунальники кажуть, будівля стара, тож що можуть, демонтують. Завтра чи в понеділок буде повторне обстеження цієї ліпнини і де ми побачимо хитки, то ми демонтуємо це все. Фахівець додає, нині усі аварійні балкони обтягнули, аби ліпнина не падала на голови людям. Світлана Закоржевська, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Від сьогодні у Дніпрі діють зміни у роботі трамваїв і тролейбусів. Про це повідомляють у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Там кажуть, усе через ремонт переїзду. На розі проспекту Лесі Українки та бульвару Батальйону Дніпро. Актуальні маршрути руху ви зараз бачите на своїх екранах. У трамваях номер 12, 14 та 17 діятимуть єдині проїзні квитки на один день. Для автомобілів рух через перехрест також перекриють. Роботи триватимуть до кінця року.
95%. Настільки Дніпро технічно готове до опалювального сезону, інформують у комунальному підприємстві «Теплоенерго». Повідомляють, виконані майже усі заплановані роботи з теплоізоляції. Згодом наповнюватимуть систему опалення, яка триматиметься під тиском до початку сезону. У планах також встановити ще 128 генераторів. Розвивають та підвищують ефективність навчання студентів. Український державний університет науки і технологій та одне з підприємств Дніпра підписали меморандум про співпрацю. Журналістам відкритого розповіли, бізнес придбав для освітнього закладу поліграфічне обладнання на понад півмільйона гривень. Особливості застосування цього обладнання, воно призначене для калібровки друкарських машин, принтерів, профілювання друкарських машин, для калібрування моніторів, сканерів. Для поліграфістів це одна з така штук, яка потрібна, і без нього колір відтворити просто неможливо. Ну, тобто це допомагає, наприклад, узгоджувати колір між клієнтом та друкарнею. Такі спільні зусилля дозволять, по-перше, підприємство забезпечити якісними співробітниками, університетам підвищити рівень освіти, а студентам в майбутньому здобути місце працевлаштування з гідною заробітною платою і з великими перспективами. Раніше студенти вже практикували свої навички з цим обладнанням на підприємстві. Нині ж учні можуть працювати з пристроєм вже у стінах університету. Раніше на підприємстві ми приходили на екскурсію, також нас знайомили з калібратором. Там нам показували також деталі калібрування, як це відбувається, навіщо. І сьогодні також я освіжила свої знання і от рада була дуже сильно познайомитися з новим приладом. Це дуже сильно впливає на якість мого навчання. Надалі, я думаю, він дуже нам допоможе в майбутньому для практичних навичок. Дніпровська стрибунка у висоту Ярослава Магучих у трійці на звання найкращої легкоатлетки року. Результати голосування оголосила Європейська асоціація легкої атлетики. Серед претенденток разом із Ярославою ще спортсменки з Нідерландів і Британії. Спортсмени з Дніпра вибороли 5 медалей на етапі Кубку України з подолання перешкод, повідомляють у міській раді. 3 золота забрала Злата Максименко, а 2 бронзи – Владислав Бурмістров. Вони – вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з кінного спорту. Змагання проходили у Черкаській області. Він виправляє помилки за чатом GPT, планує витратити власні 5 тисяч доларів на мобільну лабораторію і мріє збудувати сучасну підземну школу. Ярослав Федько – вчитель фізики з Дніпра, який увійшов у десятку кращих педагогів України. Чим він підкорив Національну комісію і чим щодня підкорює своїх учнів, дізнавався наш Даниїл Приходько. Розповідає про маленьких людей у генераторах. Маленька людина стоїть, да, в генераторах. Дуже маленька, там двигун, правильно, внутрішнього згорання. Готовий вказати на помилки штучному інтелекту. Я от бачу, що ви ти скористувався молодець Gemini, а ти чат GPT, бо я перерішую задачі перед ними. Так само, так ті самі промпти, я знаю відповіді, я знаю приблизно, і навіть знаю, де у них у всіх помилка є. Та навіть дає списувати на контрольних. Твій телефон, твій підручник, твій конспект, твоя мама, твій папа, твоя бабуся. От що є у вас, от можете всім користуватися. Ярослав Федько – вчитель фізики з Дніпра, який покинув інженерію, аби навчати дітей. Підкорює своїх учнів експериментами, жартами та нестандартним підходом. А цьогоріч ще й завоював прихильність комітету Global Teacher Prize Ukraine. Увійшов у десятку кращих педагогів України і виграв 5 тисяч доларів. Була мобільна лабораторія фізики. Мені вже подарували електронне обладнання, тут я докладу цих коштів, докуплю собі трошки обладнання механіки і буду з дітьми, от не вони будуть дивитися, а вони будуть робити, а я буду ходити дивитися. Таким змінам учні тільки раді, діляться. Фізика такий складний, такий строгий предмет, як на мій погляд. І коли людина усміхнена, він насправді добре обіцяє таким
позитивним, він завжди там поспіхається, шуткує. Талант педагога помітили в школі. Колеги і запропонували йому взяти участь у конкурсі на найкращого вчителя України. Він особистість і вчитель, якого люблять діти. Він може за 2-3 хвилини пояснити те, що хтось пояснює за 40 хвилин. Це, повірте, це дуже цікаво. Нині ж Ярослав мріє взяти участь у всесвітньому конкурсі вчителів. Ділиться, якщо переможе, витратить призові гроші на будівництво підземної школи. Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!